Жителька села Вочківці Волочиської громади Ольга Демянчук розповідає, електрики у неї не було з вечора, сьогодні до обіду вже з'явилося. Було вночі, я не знаю, я з вечора 8 годин ще було. Деколи, як така погода, то може і не бути, то нічого страшного нема. Люди ще не таке переживають. Якщо нема, то ви маєте можливість на чомусь готувати, у вас губка чи що? У нас газ є, а ми від світла не залежимо. У нас такий котел, що вітил, що газ. Вимушений переселенець, а тепер житель села Вочківці Віктор Валуєв каже, коли з'явилася електрика. То в 11 часов вночі не стало где-то. І где-то в 10, а почало 11 утра далі. Я з Донбасу, з Авдіївки їжджу. Так що ми там півтора-два роки прожили без світу, без води, без нічого, без газу. Станом на 15:30 на Хмельниччині залишилося 4 населених пункти, частково знеструмлені. Про це розповів директор департаменту розподільчих мереж акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Андрій Чайка. Без електрики у них 194 споживачі. Працівники працюють. Прогнозований час ліквідації пошкоджень на 16 годину. В 16 годині плануємо забезпечити повністю розподіл електричної енергії по Хмельницькій області. Загалом 45 населених пунктів, 29 з них частково були знеструмлені сьогодні у Хмельницькій області, каже Андрій Чайка. Відключення відбулися внаслідок сильного шквального вітру і снігопаду. Знеструмлення споживачів – 3990. Для ліквідації пошкоджень були задіяні аварійні бригади в кількості 31 бригади, 50 одиниць техніки, 123 працівника. Відзавтра на Хмельниччині негода послабшає, розповіла телефоном завідувачка сектору метеорологічних прогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Вдень можливий невеликий мокрий сніг та ожеледиця на дорогах, пориви вітру до 12 метрів за секунду. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.